Новини на телеканалі Миколаїв. Я вас вітаю. Отже, ми розпочинаємо трагедію у середмісті Миколаєва. На швидкісній трасі під колесами автівки загинув молодий чоловік, відвідувач перегонів. Це сталося під час чемпіонату України з міні-ралі Кубок Лиманів. Змагання довелось передчасно зупинити. Нині правоохоронці розслідують цей інцидент. До поліції Вітовського району надійшло повідомлення. Глядач змагань, чоловік віком близько 30 років, намагаючись перетнути ділянку траси, потрапив під колеса гоночного автомобіля. Як наслідок, помер на місці події. Слідчим відділенням відомості про нещасний випадок внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Встановлюються обставини події. Призначено проведення відповідних експертиз. Напередодні спортсмени пройшли адміністративну і технічну перевірки, а також ознайомились з оновленою трасою змагань. В общем, спортсмени проїдуть 120 кілометрів скоростних участків. Це і здоровий образ життя, і є у людей любов к машинам, которые есть желание получить часть адреналина. Его надо где-то вылить. Если люди делают это на соревнованиях, это гораздо безопаснее, чем вне их. Траса Зайчевська цікава своїм комбінованим темпом. Швидкісні ділянки змінюються серіями повільних поворотів. Нинішні перегони – це вже другий етап чемпіонату України з міні-ралі «Кубок Лиманів». Цьогоріч зареєструвались близько 40 екіпажів. Не тільки з України, а й з Молдови та Польщі. Я дуже щасливий бути тут, в Україні, у Миколаєві. Тут багато моїх друзів, дуже привітні люди, смачна їжа і гарна організація перегонів. І я сподіваюся, що братиму участь у наступних етапах перегонів. У сезоні 2017 року Миколаївщину представляє єдиний екіпаж. Це сімейна пара Гриневич – пілот Євген та штурман Тетяна. Ми прописуємо карту, я диктую карту, а він їде по моїй диктовці. Тобто я повинна говорити направо, наліво, тобто прямо. Ну, ВАЗ 21-09, немножко підготовлений під ралі, ну, немного усовершенствований мотор, коробка, ходовка. А так, в принципі, від гражданської нічим не відрізняється. А обична машина 80 лошадей, це 140. Це способствує кращому результату. Під час першого етапу ралі «Северин» у травні миколаївська родина посіла третє місце у класі R6. Автоспортом захоплюється не один рік та привчають сина до перегонів. Як мама, ну мені буде, звісно, страшно за нього. Ну, я думаю, що папа у нас навчить йому всьому, що він вміє. І буде все добре. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати Збройні Сили України з новою силою. Проросійські бойовики встановили відповідний рекорд за кількістю обстрілів позицій українських військових. Майже 80 разів відкривали вогонь по опорних пунктах українських захисників. За останні 4 тижні це найвищий показник ворожої активності. Про це повідомили в прес-центрі штабу АТО. Використовували бойовики серед іншого озброєння і реактивні системи залпового вогню. Внаслідок ворожих обстрілів поранень вчора зазнали четверо наших захисників. Окрім того, окупанти знову обстрілювали і житлові квартали прифронтових населених пунктів. Найбільше обстрілів зафіксовано на Приморському напрямку. Саме там вперше за декілька останніх днів бойовики застосували реактивні системи залпового вогню. Сталося в районі Богданівки. Одночасно противник бив там і зі 120-мм мінометів. Також на Приазов'ї бандити вчора тричі обстріляли житлові квартали населених пунктів. Зранку дві ворожі міни влучили біля будинків у Красногорівці. Пізніше декілька артилерійських снарядів розірвалось в житловому секторі Павлополя. А близько 9 години вечора загарбники зі станкового протитанкового гранатомету поцілили по мирній вулиці Мар'їнки. На щастя, внаслідок цих обстрілів ніхто з цивільних не постраждав. Миколаївські правоохоронці затримали підозрюваного у зґвалтуванні неповнолітньої. Факт наруги над 17-річною дівчиною підтвердила судомедична експертиза. Патрульні поліцейські, відпрацювавши сигнал, встановили осіб, причетних до вчинення протиправних дій. Ними виявилось 34-річний чоловік і його 23-річний товариш. Ймовірних злочинців передали працівникам Заводського відділу поліції. Вказана дівчина в компанії двох невідомих осіб на протязі дня розпивали спиртні напої в місті Миколаїв. Після чого прибули до вищевказаного під'їзду, де одна із невідомих осіб із вказаної компанії, використовуючи безпорадний стан потерпілої, вступила з нею в статевий зв'язок проти її волі. З'ясовано, що обидва затримані вже неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. За узгодженнями з прокуратурою, 34-річному миколаївцю повідомили про підозру. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав для завмисника запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Зустрічалися, випили.
журналист, я ему говорю, что не надо. Ну и буквально минут 10 полиция приехала. Ну, просто зашли в первый подъезд, попавшись. Наразі триває досудове слідство. Додатково призначено проведення ряду судово-медичних експертиз. Надається кваліфікація дій 23-річного товариша затриманого. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв долучився до одноденної всеукраїнської акції «День дій». Цими вихідними містяни взяли участь в екологічному пікніку. Як це відбувалось, дивіться далі. В акції беруть участь 11 міст України. Не залишився осторонь і Миколаїв. Головна мета заходу – привернути увагу суспільства до екологічного стану. Організатори наголошують, що змінювати треба не навколишнє середовище, а своє ставлення до нього. Ми підготовили багато різних конкурсів, вікторин, квестів для дітей, іменно з екологічним підтекстом, для того, щоб всі задумалися про те, яке місце ми займаємо в цьому світі і як впливаємо на окружающую среду. Сама ж громадська організація є відносно молодою, існує трохи більше 2 років. Втім, успішно реалізувала вже кілька екологічних проєктів та має ще багато ідей. Висадка роз в розарію нашому, і показ екологічних фільмів в нашій екологічній бібліотеці, і екологічний тренінг на тему цілі сталого розвитку. Якщо чесно, можна говорити довго про наші ідеї, і наші проєкти, і взагалі наші плани. Запрошували на екологічний пікнік всіх охочих. Розваги знайшлися як для наймолодших відвідувачів, так і для дорослих. Мені дуже подобається, що тут проводять цікаві заходи для дітей. Ми зараз вже робимо з моєю дочкою орігамі. От це дуже досить пізнавально, і мені дуже приємно, що такі свята об'єднують нас. Громадська організація має ще чимало ідей, як прищепити людям любов до природи. Наразі активісти працюють над створенням екологічної розмальовки для дітей. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І далі новини культури. Вперше Миколаївський академічний художній російський драматичний театр закрив театральний сезон відкриттям нового. Про несподіванки та інновації докладніше далі у відеоматеріалі. 83-й сезон для російського драматичного видався нелегким, але продуктивним. Зміна керівництва, розбіжності в колективі не вплинули на творчий процес. На основній нашій сцені закривається. Ми його закриваємо великим спектаклем, самим масштабним спектаклем нашого театру – це спектакль «Дракон». Чому пав вибір саме на цей спектакль? Тому що, во-первых, вся трупа знаходиться на сцені. Вся трупа може показати своє мастерство, вся трупа може представити перед нашим зрителем. Тепер навіть влітку, коли, так би мовити, не сезон, на театральному подвір'ї буде на кого і на що подивитись. Ми вчора відкрили перший літній театральний сезон, який будемо радувати наших зрителей, жителів міста Миколаєва, гостей не тільки театральним мистецтвом, це будуть творчі зустрічі, це будуть філармонії, це буде спільний проєкт з джаз-клубом. Аншлаг в залі для театру не новина, але саме в день закриття сезону спектакль «Дракон» відвідали, так би мовити, постійні клієнти. Нам дуже подобається посещати цей театр. Ми, в принципі, дивилися всі спектаклі і в черговий раз йдемо дивитися «Дракона», який бачили, але з великим удовольствием дивимося ще раз. Замечательна гра актерів, замечательний театр. Тож небайдужим до мистецтва миколаївцям буде чим зайняти себе влітку. Співробітники театру обіцяють насичену культурну програму. Наталя Приходько, Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. І нині тривають випускні заходи в усіх навчальних закладах Миколаївщини. В інновації свята не тільки тепер вже колишні 11-класники, а й вихованці садочків. Вже восени вони підуть до школи у 1-й клас. Справжній випускний бал влаштували в одному з миколаївських дошкільних навчальних закладів. Дівчатка, як справжні маленькі принцеси, у пишному вбранні та з модними зачісками. Хлопчики більш стриманіші, елегантно вдягнені та з метеликами. Найбільше за свою малечу радіють та хвилюються водночас батьки. Це найбільший праздник для нашого дитини. Ми щасливі, що взагалі така організація, що таке серйозне мероприятие було сьогодні, дійство таке було. Так що ми дуже благодарні. Всім приймаємо в цьому участь. А особливості руководителям дитячого садика і воспитателям, всім, хто займався. Цього року у дошкільному навчальному закладі номер 5 випускається понад 80 вихованців. Колектив садочку вирішив об'єднати 4 групи та разом відзначити закінчення. Концертну програму з піснями, танцями та конкурсами організували на свіжому повітрі. Ми випроваджаємо своїх учнів до шкіл міста.
свято у нас не традиційне. Ми проводимо це свято на свіжому повітрі і з усіма групами разом. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І спортивне свято для дітлахів відбулось в спорткомплексі «Надія». Вихованці дошкільних навчальних закладів Заводського району змагалися за звання найспритнішого в театралізованих веселих стартах. Естафета «Перші кроки» спрямована на популяризацію спорту серед дітлахів. Також це нагода для дошкільнят та їх батьків випробувати себе в різноманітних конкурсах. Сьогодні ми тут традиційно збираємося на наші веселі старти, змагаємося в спритності, ловкості. Ну, я так вважаю, що це свято, яке задовольнить будь-які емоції дитячі. Загалом в змаганнях взяли участь 60 юних спортсменів. Їх поділили на 6 команд. Вболівальникам було на що подивитися. Мы пришли в этот раз, у нас пришло 70 человек детей, включая родителей. Мы к этому готовились 2 месяца. У нас девизы, у нас речевки, у нас очень большой танец со степами будет. И в этом году мы уже планируем 1-е место занять. На особистому прикладі, що спорт – це корисно, продемонстрували і батьки дошкільнят, які також взяли участь у естафеті. Я відношусь к этому вообще положительно, потому что это в первую очередь радостные эмоции для детей. Ну і у дітей не часто таке, ну, такі мероприятия проводяться, поэтому для них это событие, и мы должны поддерживать их в этом отношении. Естафета – це змагання дає переможці, але немає тих, хто програв. Тож, окрім заряду позитивних емоцій, дітлахи отримали і нагороди. Ви знаєте, всі великі спортсмени когда-то були просто ігроками веселих стартів. Поэтому я очень надеюсь, что не только дети, но и их родители найдут в этих стартах частичку самих себя и приведут своих детей в большой спорт. Аби малеча змогла перевести подих між конкурсами, їх розважали хореографічними номерами дошкільня та навчальних закладів Заводського району. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми встигав вам розповісти на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І наступний випуск новин дивіться вже о 19:00, тоді побачимось.